Друзі, вітаю знову. Поки я тут бігав за кавою, в Венесуелі, нарешті, як і очікувалося, настає розв'язка, хто не розуміє. В Венесуелі зараз, що там сталося? В Венесуелі парад, цей, хто там в них президент, робив парад, вибухнув дрон над ним, солдати почали одразу розбігатися, вся армія зараз розбігається, якісь там сили поліції з якимись бронівиками, коротше, Майдан. В Венесуелі зараз відбувається Майдан. Трьохгодинної давності в мене якби інформація. Все точно так же. Люди, каски хто який знайшов, да? Щити якісь дерев'яні зробили. І зараз з поліцією йде протистояння, палають шини, люди кидають каміння, люди кидають коктейлі Молотова. Це до чого довів соціалізм в Венесуелі. В Венесуелу прийшли люди, які сказали, те ж саме було в Бразилії, але в Бразилії трошки воно потихше все це прийшло, трансформація. В Венесуелі прийшли люди, які кажуть те, що ви чуєте зараз з екранів телебачення з багатьох так званих кандидатів в президенти, які вам обіцяють так звану соціальну справедливість. Звертайте увагу на сентенцію «соціальна справедливість». Немає ніякої соціальної справедливості. Її не існує. Є справедливість. Вона справедливість або є, або її нема. А немає ніякої пролетарської справедливості, соціальної справедливості чи ще щось. Ті, хто розуміють під соціальною справедливістю, що я нічого не буду працювати, а ті, хто працюють більше за мене, будуть мене утримувати, то оце і таке дуже подобається. Це популісти, вони використовують, бо таких людей, скажімо так, ці думки подобаються, їх дуже багато. В будь-якому там нації, населенні, їх дуже багато. Їх ідея ця їм дуже подобається. І тоді, коли ти людям таким їх збираєш разом і обіцяєш їм, що ти таке зробиш, то вони йдуть за тебе голосують. Ну, Венесуела зараз демонструє, чим це закінчується. Повторю, алгоритм дуже простий. Держава у вигляді державних установ повинна бути мінімальною. Мінімальна кількість чиновників, мінімальна кількість контролерів, модераторів. Це функція держави – бути модератором. Дивитися за тим, щоб ніхто не прищемляв чиїсь права і щоб можливості усіх були однакові в цьому процесі. Все. Все інше зроблять люди. Вільний маркет, таланти, працездатність. Лінощі підуть і будуть під заборами валятися. Нічого не поробиш. Це так повинно бути. Це є нормальне, природнє, саме ефективний якби, тип економіки. Що відбувається з соціалістами? Соціалістів є багато. Є люди, які називали себе націонал-соціалістами, да? Тобто соціал-націоналістами, да? Чи націонал-соціалістами. Да, націонал-соціалісти Німеччини, нації. Нації, скорочено, це націонал-соціалісти. Це саме ті люди, які вбили дуже багато людей під час Другої світової війни та до неї. О, націонал-соціалісти. А я зараз дізнався, що «Свобода» себе вважає, здається, соціал-націоналістичною партією. Тільки я бачу соціал, соціалізм, оці всі слова, я одразу напружуюсь. Америка мене цьому навчила. Я одразу знаю, що це, що таке соціалізм, за класифікацією Карла Маркса. Соціалізм – це перехідний період, коли крокують від капіталізму до комунізму. Ось що таке соціалізм. Ну, а насправді соціаліст – це люди, які мають ці соціалістичні якби, погляди і замашки. Таких багато в Америці. У нас, на жаль, партія не республіканська, а демократів. В них дуже багато, от у уряду Обами було дуже багато цих соціалістичних якби таких дуже шкідливих для економіки країни дій. Так от, що соціалісти кажуть? Соціалісти кажуть, знаєте, що ми забезпечимо всіх там бідних, ми забезпечимо тих, ми допоможемо тим, ми допоможемо тим. Щоб це зробити, треба вже від когось щось забрати. Щоб від когось щось чітко забрати і розподілити, да, роз distribution,
як по-вашому, я не знаю, дистриб'юція, розпреділення по-російськи, я не знаю, як українською. От, щоб це чітко, безпомилково і ну, зробити дистриб'юшн, для цього треба найняти нових державних посадовців. Їм треба сплачувати зарплату з бюджету, що є скарбничкою країни, куди люди, які працюють, вносять свої гроші. Щоб їм оплатити, що треба? Підняти податки. Інакше виникне дефіцит державного бюджету. Виникне дефіцит державного бюджету, який, якщо він буде залишатися, то ну, наступить, як це, банкрутство уряду. Наступить банкрутство уряду, наступить банкрутство державної скарбнички. Да? Вона стане порожня в якийсь момент і все, там нічого не буде. Зрозуміло, да? Для того, щоб скомпенсувати, треба підняти податки. Тепер треба, якщо ми піднімаємо податки, треба більше людей, щоб дивилися, щоб ці податки сплачували у вигляді там податкової поліції, міліції, чого завгодно. Навантаження починається на судді, навантаження те, треба більше їх вже на роботу приймати. Що? Це нова хвиля, знову будуть підніматися податки, щоб це все проплатити. Ну, або треба тоді друкувати гроші, які нічим не забезпечені, що є девальвація, да, емісії. От, тільки такі два заходи є. Підняти податки або надрукувати гроші. До чого це все приводить? Венесуела зараз демонструє. Там зараз відбуваються сутички з поліцією і режим цього, хто там зараз президент, колапс наступає, він падає. Тому розподіл, да, дякую українську, розподіл. Тому хто вам обіцяє справедливий соціальний розподіл, будьте дуже-дуже обережними і уважними. І я знаю, що з вас ну, 90% цього просто не знає. Тому я ділюсь своїм досвідом, своїми знаннями в цьому якби, моменті. Бо цей момент, він настільки тонкий для українців, що вони його більшість, абсолютно більшість, з цим просто не мали справу. Ми в Сполучених Штатах тут мали з цим справу. Бо ці питання, це є головний, це якби противоборство республіканської партії, консервативної, до котрої я відношусь, проти лібералів демократичної партії. Демократична партія постійно за те, щоб держава трошки більше контролювала, щоб держава трошки більше втручалася в справи пересічних громадян. Республіканці проти цього. Коли ти мешкаєш в республіканському штаті, ну, свобода бізнесу, податки, зброя, носіння зброї в республіканському штаті дуже сильно відрізняється від штату, яким керують демократи. Тому я вам пояснюю ці моменти. І я дуже-дуже добре знаю всіх-всіх соціалістичних, популістичних ділах. Тому я вас попереджую і пропоную вам радитися, коли вам щось не зрозуміло. І тепер всі йдемо і читаємо програми партій різних, да, і ви будете здивовані, скільки цього лівацтва, скільки справжнього соціалізму, який є наполовину комунізмом, правильно? Є в програмах навіть національних, націоналістичних партій України, де люди так і борючись з комунізмом, борючись з цими соціалістичними наслідками, да, вони намагаються все ж таки впровадити знову ту ж саму форму. Держава повинна втручатися якнайменше. В Сполучених Штатах Америки нема жодного державного виготовника підводних човнів, танків, літаків. Жодного. В Сполучених Штатах Америки немає жодної атомної станції або ще якоїсь станції на державному балансі. Це все приватні компанії, але держава, так, дає їм regulation, дає їм правила, з якими вони повинні працювати. Якщо вони відмовляються працювати, держава може змусити їх продати на відкритому ринку те, що їм належить. Таке втручання є. Но щоб держава володіла і знову за наші бюджетні кошти якісь директори, якісь люди, ні-ні-ні, цього нічого немає. Це люблять робити соціалісти. Я дякую вам за увагу. Слідкуємо за подіями в Венесуелі. Вчимося на помилках інших націй. Звертаємо увагу на тих, хто вам пропонує соціальну справедливість, так звану. У когось щось забрати, щоб іншим віддати. Це дуже-дуже небезпечна стежка, повірте мені. Дякую за увагу.